29 травня пройде фінальний матч розіграшу Ліги Чемпіонів. Цьогоріч гра пройде на стадіоні міста Порту, що у Португалії. У фінальному поєдинку зійдуться дві англійські команди – Челсі та Манчестер Сіті. Напередодні фіналу запитаємо у дніпрян, чи цікавляться вони футболом та за яку команду вболіватимуть. Ні. А чому саме? Ну, не інтересно мені. Чи знаєте ви, що завтра пройде Ліга Чемпіонів фінал? Звісно. А за яку команду ви вболіваєте? За Челсі давно. А чому саме? Ну, це історично сложилось, там, що починає з времен Френка Лемпарда, що, наверное, года там, з 12-го. Ну, як-то так вийшло. Нравився один футболіст, і в цьому потім команда. Та трішки. А чим саме вам подобається цей вид спорту? Ну, прикольно. Мне он очень нравится, потому что очень редкие голы, и когда они забиваются, вам очень нравится именно тот момент, и он запоминается надолго. Чи слідкуєте ви за Лігою Чемпіонів? Конечно. І у завтрашньому поєдинку за кого ви будете вболівати? Ман-Сіті. А чому саме? Тому що, ну, це моя любима команда, і я за неї завжди болію. Ну. Я вважаю цей спорт не дуже цікавим. Також я вважаю, що легко травмуватися. Я у цілому не люблю цей спорт. А я люблю грати в нього. Грати, так? Да. А чим саме вам подобається він? Не знаю, мені просто інтерес к ігрі і все. Увлечено до цим все. Цікавлюсь, іноді граю. Чим саме вам подобається цей вид спорту? Цей вид спорту? Ну, навіть не знаю. Ну, просто м'яча поганяти по полю. Ну, напевно, коли грав у студентські роки, то це командний дух. За яку команду у фіналі Ліги Чемпіонів ви будете вболівати? Напевно, Манчестер Сіті. Чому саме? Ну, певно, через те, що минулі ігри в них були на дуже високому рівні, тому я віддаю перевагу Манчестеру. Чи цікавитесь ви футболом? Доброго дня, ні. Чому саме? Не цікаво. Так, цікавлюсь. А скажіть, будь ласка, яка ваша улюблена команда? Футбольний клуб Дніпро, але зараз ця команда вже не грає. Так, а у завтрашньому матчі фіналу Ліги Чемпіонів за яку команду ви будете вболівати? Чесно, я не знаю, хто завтра буде грати. Челсі та Манчестер Сіті. Якщо я не помиляюсь, то Манчестер Сіті грає Зінченко, так? Тоді буде вболівати за цю команду.